Нажитися на смітті. У розкраданні близько 7 мільйонів гривень підозрюють підприємця з Дніпра та львівського перевізника. Вони створили фіктивне підприємство та підписували фальшиві платіжки за вивезення непотребу. Наразі зловмисники втекли за кордон. У прокуратурі ж запевняють, вони вже з'ясовують, хто з чиновників львівської міськради причетний до розкрадання бюджетних коштів. Поки злочинці відпочивають за кордоном, львівська прокуратура вже розбирається із міською владою. Правоохоронці з'ясовують, чому зі Львова не вивозять сміття. Та хто з чиновників таки набиває свої кишені державними коштами. Підозри вже є, проте називати імена ймовірних злодіїв представники закону відмовляються. Мовляв, таємниці слідства. Та й затримувати їх не поспішають. Поки що покараних немає, в нас є ряд кримінальних проваджень. І ми зараз фіксуємо навіть до місцевих адміністрацій міста Львові. У нас є групи, які їздять, фіксують, де багато вже сміття. Спільно з екоінспекцією ми визначаємо. Збитки. У сміттєвій кризі міський голова свою провину аж ніяк не визнає. Каже, працює лише з чесними перевізниками. Та лише бідкається, що усі інші міста їх заблокували. Тож розвантаження смітників годі й чекати. З об'єму 570 тонн, який записано в меморандумі, ми сьогодні реально можемо ввозити тільки 80 тонн. Куди вивозити інший об'єм, ніхто не хоче говорити. Будь ласка, подайте можливість. Місто не має власного полігону. А от містяни стверджують, проблеми із вивозом сміття почалися ще давно. Їх можна було вирішити. Та переконані, міська влада намагається заробити на проблемі. Напевно, збили з грошей ще тоді, коли заборонили будувати той переробний завод. Якби тоді, напевно, комусь було, скажімо так, невигідно. Це робиться завжди так. В них завжди робляться свої системи. Перше, не збудовано нічого, значить кожен вже вкращені. Тому не все виходить. Львівський перевізник та підприємець з Дніпра, яких підозрюють у розкраданні майже 7 мільйонів гривень, вже виїхали за межі України. Та поки триває досудове розслідування, за кордоном, ймовірно, опиняться й чиновники, які підписували фальшиві платіжки за вивіз сміття. Наталя Галецька, Іван Нагалайко, Тарас Філь. Правда тут.